Макський Кідрук Небратні Видавництво Клуб сімейного дозвілля Харків 2015 рік Читає Василь Манько. З підпера Макса Кідрука вже вийшло 10 книжок, які мали справжній успіх як у критиків, так і в читачів на теренах України. Та за її межами. Серед його нагород премії конкурсів Коронація Слова і Книга року від журналу Кореспондент. Диплом Відкриття року, відомий як автор гостросюжетних пригодницьких трилерів. Цього разу кідрук виступає в новому для себе жанрі гострої публіцистики. До уваги небайдужих. Найактуальніше дослідження відносин України та Росії від часів Переяславської ради до сьогодення, розвінчування сталих міфів щодо вікової дружби двох народів, аналіз причин сьогочасного конфлікту та прогнози стосовно Першої гібридної війни. У квітні 2015 року під назвою Я Українець. Книгу презентовано у Польщі. Я не претендую на взірцеву об'єктивність і встановлення істини в останній інстанції. Я викладаю власний погляд на події, що стресають мою країну протягом останніх місяців, а також. На причини цих подій Макс кідрук. Небратні, недружні вороги? Росіянам дуже хочеться бути одним народом зі своїми сусідами, але бажання це настільки маніакальне, що мимоволі справляє враження синдрому недоги. Ментальної хвороби, яка розмиває межі реальності, а правду розфокусовує настільки, що та стає брехнею. Українці, білоруси, росіяни. Один народ, як полюбляє заявляти, лисувати їй коротенький му патик для підв'язування помідорів псевдостратег стратег із Кремля. Тільки чомусь у нього єдиного народу все може бути лише російським і мова, і культура, і погляд на історію, і православ'я, і пантеон героїв. Таким чином, формула один народ не робить нас взаємно багатшими, у культуру. І, додаючи національних особливостей, а навпаки, стриже всіх під росіян. Століттями в ім'я єдності трьох східнослов'янських народів убивали інтелігенцію, забороняли мову, нищили самостійність і русифікували. Це почасти давало результати, поки ці ідеї. Опиралися лише десятки, сотні чи тисячі українців, але збій стався, коли вся багатомільйонна Україна чітко сказала ми не хочемо більше бути руським міром. Макский друг точно зауважив рису, що відрізняє російський погляд на світ від українського. Це нетерпимість. Українець нормально ставиться до того, що хтось говорить російською, що існує російська держава, що в неї є свої інтереси, влада, звичаї і національні герої. Натомість росіянин відмовляє нам у праві на існування. Української мови немає і ніколи не було. Держава наша теж не до держава. Нам заборонено самостійно визначати напрямок свого цивілізаційного розвитку, столиці в нас також немає, оскільки Київ руський город. А Мазепа, вкупі з усім українським народом зрадники, бо виборювали собі свободу. Для росіян ми веселі хахли. Фольклорні персонажі, яких треба бити по руках і ногах за кожен несанкціонований кремлівським дресирувальником крок, то про яку дружбу і єдність може йтися, навіть забуваючи про всі економічні показники, про тотальну непривабливість Росії як держави з такими сусідами. Просто Неприємно перебувати на одному гектарі. Тим паче будувати спільне майбутнє, де виторговані за газ мільярди йдуть не на підтримку свого народу, а на війни в Сирії, Афганістані чи якомусь черговому Донбасі. От і розійшлися. Майже 200 років тому французький маркіз де Вирішив побачити Росію. Дорогою зупинився в Любеку, де власник готелю всіляко відраджував туриста від дальшої поїздки. Мовляв, це темна країна, де щастя і оптимізм неможливі в принципі. Проте, послуговуватися яскравими образами це одне, а пунктуально і послідовно наводити аргументи. Геть інше. Небратні Макса Кідрука. Це скурпульозна енциклопедія вікового протистояння між Україною і Росією, щедро присмачена авторськими спогадами та прикладами з особистого життя. Цю книжку вже прикладено польською. Думаю, не забереться переклади іншими мовами, адже систематизована і правдива інформація багатьом відкриє очі на сутність конфлікту, що розпочався не на Майдані 2013 року, а щонайменше за кілька століть до цього. Зрештою, коли в Києві вже їли веделками, Андрій Любка. Перед тим, як почати, я довго міркував, якою має бути книга. У сенсі писати мені від третьої чи від першої особи. Більшість історичних праць написано від третьої особи підкреслено сухим, стримано офіційним стилем. Мета чого. Продемонструвати максимальну об'єктивність, нейтральність і незаангажованість автора. Втім, книга, яку ви тримаєте в руках, далека від історичної об'єктивності, і річ навіть не в тім, що я не є професійним істориком. Річ у тім, що від часу подій, про які я пишу, Сплинуло зовсім мало часу, недостатньо для того, щоб повною мірою осягнути глибинну сутність політичних процесів, що призвели до лобового зіткнення України та Росії. Абсолютно недостатньо, щоб виявити справжні, часто приховані мотиви персоналі, які визначали. Та визначає долю моєї країни у 21 столітті. Президентів Ющенка, Януковича, Порошенка, Правителя Російської Федерації Путіна, олігархів Медведчука, Ахметова Коломойського і інших. Ця книга публіцистична. А публіцисти, як відомо, не гребують. Фільтруванням усього, про що пишуть, крізь призму власного я. Обдумуючи те, про що ви писатиму, я несподівано збагнув, що чимало епізодів, які запланував вести в книгу, так чи так стосуються мене самого. Я зображуватиму події, які бачив на власні очі. Розповідатиму історії з життя моїх друзів, знайомих і родичів, декотрі з яких раптом опинилися по той бік фронту в анексованому Криму, чи відтепер ворожій Росії. Живі люди, невигадані ситуації, реальні діалоги це те, без чого моя книга вийшла б менш яскравою. І те, що описати та переповісти від третьої особи, напрочуд важко. Я взагалі сумніваюсь, чи можна написати книгу від безтілесної третьої особи в тому разі, коли розповідаєш про події, за якими не просто мовчки спостерігав, а в яких брав активну участь. Водночас, навіть узявшись писати від першої особи, я намагався зробити цю книжку виваженою, то за можливості неупередженою. Усюди, де це можливо, спірні питання підтверджуватиму доказами, які читач зможе легко перевірити, наводитиму цитати осіб, максимально близьких до описуваних подій, там, де доказів немає, або там, де їх. Затерло навалою російської пропаганди, я вдаватимусь до логіки. Це лише на перший погляд, здається надієвим. Нещодавно прочитав книгу Псевдонаука доктора Джонатана Сміта, професора психології в університеті Рузвельта в Чикаго, у якій увесь розділ присвячено так званому інструментарію тверезо мислячого критика, набору логічних правил і засобів, що дають змогу відрізнити правду від брехні, істину від вигадки, на ґрунті лише умов виводів. Доктор Сміт аргументовано доводить, що деякі бодай і ретельно придумані твердження є хибними за визначенням. Оскільки вибудовані на прихованій логічній суперечності. Наприклад, більшість офіційних повідомлень Російського Міністерства закордонних справ про порушення прав людини в Україні опублікована протягом 2013-14 років, тобто, в час найбільш активного протистояння на Майдані. Якраз такі неправдиві, бо алогічні, бо, попри видимість змістовного наповнення, логічно суперечать самі собі. Урешті решт підкреслю ще раз я не претендую на взірцеву об'єктивність і встановлення істини в останній інстанції. Я викладаю власний погляд на події. Що стрясають мою країну протягом останніх місяців, а також на причини цих подій. Я лише сподіваюся викликати у вас інтерес до України, по-справжньому зацікавити, тим самим підштовхнути до подальшого самостійного пошуку інформації та критичного осмислення описаних мною подій. При цьому геть не обов'язково, щоб ваша остаточна думка збігалася з моєю. Ніби все. Бажаю всім приємного читання. 26 травня 2014 року Рівне Україна. Макс Кідрук. Розділ перший. Триста років в лапках. Дружби і братерства. Важко знайти справу, яка вдавалася б росіянам краще, ніж вигадування та підтримування всіляких міфів. Іншими словами, пропаганда, міф про спорідненість, нерозривну дружбу та кровне братерство українського та російського народів. Росія підтримує ось уже понад три століття, плекає, не шкодуючи сил настільки пристрасно і уміло, що на сьогодні переважна більшість росіян ідентифікує українців як частину великої російської нації. Українська мова для росіян. Просто не існувало б, і які повинні в усьому та повсякчас на старших братів покладатися. Відразу заперечити важко українців і росіян поєднують 350 років спільної історії, протягом яких Україна або перебувала під протекторатом Росії. Або входила до складу Російської імперії, або підлягала абсолютному розчиненню в штучно сформованих російських губерніях. 300 з лишнім років, упродовж яких українці гинули в розпочатих Росією війнах, триста років, протягом яких спроектовані. Українськими інженерами апарати, машини та механізми, написані українськими письменниками книги, зроблені українськими вченими відкриття, видавали за досягнення великої та неподільної російської нації. Достатньо згадати хоча б корольова. Примітка. Сергій Павлович Корольов 1907-1966, радянський учений, конструктор, основоположник практичної космонавтики, один із найвизначніших фігур ХХ століття у сфері космічного ракетобудування. Українець за походженням, народився в місті Житомирі. 1938-го був репресованим та звинуваченим у шкідництві, підданий тортурам, дивом уникнув розстрілу та до 1944 року перебував у концтаборі. Навіть зараз, у другій декаді ХХІ століття, коли Росія пішла на Україну війною спочатку гібридною. Озброївши малосвідчений, але старанно прозомбований набрід на сході країни новітньою зброєю. А згодом, коли цей набрід і кинуть йому на поміч Кавказці, почали програвати, втрачати місто за містом, пославши до України регулярні війська, російська пропаганда всіляко намагається міф про дружбу підтримувати. Мовляв, то погані українці фашисти, бандерівці та русофоби розпочали громадянську війну проти хороших українців. А хороші українці завжди були за Росію. Хороші українці, братній нам народ, і цих хороших українців треба рятувати. Пригадую, як під час попереднього візиту до Польщі у вересні 2014-го із презентацією польського прикладу технотриллера Бот, я давав інтерв'ю Томашу Квасневському з радіостанції. Польської ми сиділи в сучасній просторій студії на одному з нижчих поверхів будівлі польського радіо, а розмова. Не клеїлась. Томаш Каснєвський, високий, через що злегка незграбний, пристаркуватий ведучий із підпухлим обличчям і густою, з просиваними бородою, засипав мене незрозумілими, абстрактно філософськими запитаннями. Точніше, запитання були зрозумілими. У студії ліворуч від мене сиділа Юлія Целер, перекладачка, та сумлінно переповідала українською все, що казав пан Квасневський, але відповісти на запитання того двома, трьома склепаними на ходу реченнями видавалось напрочуд важко. Що для вас Україна? Що означає бути українцем? Що означало бути українцем до війни, а після початку бойових дій? Що змінилося? Запитання, що означає бути українцем, Томаш Квасневський повторив разів зотрі. Я відповідав щоразу іншими словами, і щоразу пан Квасневський залишався. Невдоволеним. Я не розумів, що він хоче почути від мене, і це починало напружувати. На кілька секунд у студії запанувала ніякова мовчанка. А тоді ведучий видав: А вам не соромно бути українцем? Я сторопів. Після нетривалої паузи я витиснув крізь зуби. А Юля, дещо, пом'якшивши мої слова, переклала відповідь ведучому, що правда він її не слухав. Пан Квасневський узявся розповідати про те, що після розвалу Радянського Союзу, коли Польща здобула незалежність, але залишилася економічно слабкою, чимало поляків соромили свого походження. Вони, за словами ведучого, соромилися зізнаватись, що вони поляки. Саме тому він поставив мені останнє запитання. Юля переклала, я мовчав, заспокоюючись. Я поволі усвідомлював, що проблема полягає не в моїй неспроможності видати відповідь, яка б задовольнила ведучого. Проблема крилася в самому Квасневському. Тим часом Томаш Квасневський розповідав далі. Розповідав про свого знайомого з Донецької області, котрий під час недавньої телефонної розмови заявив, що йому було соромно, що він українець. Мовляв, саме тому він і поставив це запитання. Тоді я не знайшовся з відповіддю. Я не промовчав, але моя фраза стала радше ляпасом у відповідь відчутно пом'якшенням завдяки зусиллям дипломатичної Юлії Целлер. Аніж вагомим аргументом заперечення. Переконлива та, як це завжди буває, проста відповідь. Рейс 11, після чого на крейсерській швидкості ввігнали його північну башту хмарочос Всесвітнього, торгового центру на Манхеттені, певний час проживав в Америці та вільно розмовляв англійською мовою. Протягом усього часу підготовки до тераків він успішно вдавав із себе американця, не соромлячись користуватись. Перевагами американського способу життя. Та чи був він американцем? Що б відповів Мохамед, якби уявімо, це на секунду за кілька тижнів до захоплення літаків, який небудь Томаш Квасневський перестрів його посеред вулиці та запитав, що для вас, містере Атта, означає бути американцем? Чи ви пишаєтеся цим? Чи може, вам соромно? Тож перед тим, як ставите запитання, що для вас Україна, і чи не соромно вам бути українцем, переконайтеся, чи запитуєте саме українця? Немає хороших і поганих українців. Немає українців, які підтримують Росію. Як немає українців, що їм протистоять, є просто українці та росіяни. Навіть якщо в цих росіян український паспорт. Іншими словами, конфлікт на сході України міжнародний. У цьому розділі я хочу озирнутись на кілька століть назад. І простежити розвиток взаємин української та російської нації. Я покажу, що оспіване радянськими та російськими істориками возз'єднання двох народів йдеться про укладені 1654 року угоди між військом Запорізьким і Російською державою не що інше. Як приєднання України до Росії з подальшим одностороннім урізанням гетьманських повноважень аж до повного знищення Гетьманщини та втрати Україною суверенітету. Я доведу, що вікова дружба між Україною та Росією лише міф, що насправді тісні стосунки це не завжди засноване на взаємоповазі партнерство чи рівноправний союз, продемонструю, що відносини між двома народами значно складніші та кривавіші. Я також спробую пояснити, чому після 350 років, більш ніж близького співіснування, українці так і не стали росіянами. І найвагоміше, чому ми готові помирати за те, щоб ними не стати? Зародження міфу припадає на 1652 рік. Після шести років кривавих боїв козацтва із річчю Посполитою, коли почергово брала гору то одна, то інша сторона, Богдан Хмельницький. Гетьман української козацької держави починає союзницькі переговори з Московським царством. У довгостроковій перспективі ці перемовини велетенська стратегічна помилка, яка призведе до зникнення України з політичної карти світу на три з половиною століття. Спорадичні утворення на кшталт УНР і з УНР, чи проголошений Степаном Бандерою під час Другої Світової війни, Української держави до уваги не беремо, що вона проіснувала занадто мало, а УРСР, що входила до складу Радянського Союзу за українську державу я не вважаю, з іншого боку. Хмельницький не мав вибору. Після зради татарського війська гетьман терміново потребував нового союзника. Інакше про автономію в складі Речі Посполитої можна було забути. 11 жовтня 1653 року, проведений у Москві Земський собор, постановив. Задовольнити прохання війська Запорозького та гетьмана Хмельницького і прийняти Гетьманщину під протекторат Російської держави. Слід зазначити, що рішення було непростим для царя та бояр, оскільки об'єднання з Україною означало практично миттєвий вступ у війну з Польщею. Після Земського собору до війська Запорозького вирушила делегація на чолі з Василем Васильовичем Бутурліним, який усно виклав козакам запропоновані царем умови. 18 січня 1654 року у Переяславі, тодішній столиці Української держави, пройшла спочатку. Таємна старшинська, а згодом і загальна військова рада, на якій козаки підтримали входження до складу Росії на запропонованих Росією умовах. Після ухвалення рішення вояки Хмельницького попрямували до Успенського собору, щоб присягнути на вірність цареві. Цікавий факт. Богдан Хмельницький висловив побажання, щоб Василь Бутурлін від імені царя першим присягнув перед українською старшиною. Посол відмовився, сказавши, що цар перед своїми підданими не присягає. Того дня, на вірність царю, присягнули 284 особи. В результаті обговорення на Переяславській раді було сформовано документ за назвою Березневі статті, яким юридично закріплено умови об'єднання війська Запорозького та Російського царства. Подія, котру в офіційній російській історі... Ригельман та інші акцентують на добровільності входження Української козацької держави до складу Російського царства, а також на тому, що малороси отримали все, про що просили, містам, які клопоталися про присвоєння чи збереження Магдебурзького права, його було надано, духовенство. Одержало гарантії недоторканності наявних у них земельних володінь, і закріплених за ними прав, козацький реєстр, збільшили до небувалої кількості 60 тисяч осіб. Козацька старшина на чолі з гетьманом Хмельницьким залишалася незмінною тощо. І це правда. Проте ніхто чомусь не згадує, що згідно з Березневими статтями Україна входила до складу Російської держави безповоротно. У підписаному документі не було передбачено можливості його розірвання, а отже, добровільного виходу України зі складу Росії. Ніхто з російських істориків. Не звертає увагу на те, що місцеву українську адміністрацію було визнано органом Російської держави. А відтак приписано виконувати розпорядження царського уряду, що гетьман зберігав лише адміністративну владу, однак повністю залежав від рішень царя. Що юридичне право переглядати умови об'єднання мала лише одна сторона Царська Росія. Чим вона неодноразово скористалася у недалекому майбутньому, змінюючи статті винятково на свою користь? Якщо возз'єднання було добровільним, то чому по всій Україні? Міщани та духовенство відмовлялися присягати на вірність цареві. Історики Смолій Степанко в книзі Українська національна революція XVII століття описуючи, що після Прияславської ради представники російського посольства вирушили в подорож Україну. З метою прийняття присяги на вірність російському цареві. Посольство побувало у 177 містах і поселеннях Західної Росії війська Запорозького, відмовилося присягати російському цареві Вище православне духовенство в Києві, частину жителів Переяслава, Києва та Чорнобиля. Довелося примушувати присягати силою. В окремих поселеннях Братславського, Уманського, Полтавського та Кропивнянського полків відбулися збройні виступи проти присяги. Примітка: після повстання Богдана Хмельницького на звільнених від польської влади землях територіально адміністративній одиниці. Називали полками за зразком запорозького козацького війська. До сьогодні невідомо, чи присягала на вірність цареві Запорозька Січ, осередок, із якого постала держава Богдана Хмельницького. До моменту великого об'єднання українці та росіяни проживали в різних державах і не вважали вагомими. Соціальні відмінності такого проживання. Простіше кажучи, на той час ніхто не переймався, що жителі так званої Західної Русі чимось відрізняються від північних сусідів. Хоча насправді єдине, що поєднувало обидва народи після розпаду Київської Русі, це православна віра. Помилковим. Є бачення мирного співіснування двох народів, лише етнічної близькості для такої злагоди замало. Російські історики старанно оминають той факт, що найпершими Київ, матір міст руських, ущен поруйнували не половці печені, та навіть не монголо-татари, найпершим Київ сплюндрував російський Володимир Суздальський князь Андрій Боголюбський, онук великого Володимира Мономаха. 1169 року Андрій Боголюбський послав із численним військом на Київ свого сина Мстислава, який після нетривалої облоги захопив і безжально пограбував місто. Спалив дотла київські храми, сотні жителів захопив у полон. Як наслідок, у 1170-х роках Київ поступово втрачає своє геополітичне значення. Наприкінці 12 століття титул Великого князя почали носити не лише київські, але й володимирські і рязанські князьки. У 13 столітті до них додалися князі Галицький і Чернігівський. І ось 1654 року, вперше, після розколу Київської Русі, вперше, після тривалого періоду міжособних воєн і монголо-татарської навали, Українці та Росіяни. Опинилися в одній країні. Усе ж таки один позитивний момент, саме після приєднання Української козацької держави, до Російського царства, українці почали вирізняти себе як окрему націю. До цього, повторюсь, більшість населення по обидва боки Дніпра вважала себе людьми руськими. Однак, після Переяславської ради та масового присягання на вірність російському цареві, як її наслідку, несподівано виявилося, що люди у великій і малій Русі разюче відрізняються. Раптом стало зрозумілим, що ці два народи надто відмінні, Намагалися віддалитися, позбутися впливу царської Росії. Вони, збагнувши, що асимілювати українцям не вдасться, скерували зусилля на те, що від української нації не лишилося і згадки. Чи не найгостріше питання, яке завжди стояло між українським і російським народами? Це питання мови. Сьогодні побутує хибна та безпідставна думка про те, що українська мова, начебто діалект російської, що насправді її не існує та не існувало взагалі. Однак, якщо звернутися до мовознавства та простежити історію виникнення слов'янських груп мов, можна відзначити. Рівноправність української серед інших східнослов'янських мов разом із російською та білоруською в одній гілці. Звісно, мова це обов'язковий елемент культури нації, але слід також розуміти, що цей елемент не є стійким. Характеристика мови не дасть нам достовірного уявлення про спорідненість чи відмінність культур, як це роблять. Матеріальні знахідки, які можна відчути на дотик. Мова це система, яка постійно рухається, змінюється і розвивається відповідно до потреб суспільства, підлаштовуючись під конкретні умови. Втім, деякі висновки все ж можна зробити. Деякі приклади відображають спорідненість української мови. Більшою мірою з білоруською, чеською, польською та словацькою мовами. Це можна пояснити тим, що всі перераховані мови російська винятку не становить нащадки прослав'янської мови, яка функціонувала на територіях одноіменних країн за часів давніх слов'ян та писемних пам'яток, якої не збережено. Слав'яни це племена. Що постійно мігрували, створювали, не маючи в основі державного устрою тимчасові союзи, а тому на значеному хронологічному зрізі про єдину мовну систему не йшлося взагалі. Утім, уже на початкових етапах формування особливостей слов'янської групи мов були подібності та відмінності. У способах їхнього спілкування. Важливим етапом становлення мовної картини Східної Європи в Україні Росії та Білорусі варто визнати утворення першої держави Київської Русі. На її території функціонувала давня руська мова, сукупність діалектів, якими розмовляли слов'янські племена. Після об'єднання, з котрих і розвинулась більш стандартизована наддіалектна мова. Водночас не слід забувати, що на різних територіях розвивалися різні мови, на що впливало чимало чинників: сусідні мови, суспільно політичні процеси, війни, поділи території тощо. Слав'яни, які осіли, скажімо, у Прибалтиці чи на Балканському півострові, використовували власний діалект, який певний час зберігав спільне коріння із стандартизованою мовою, але згодом виокремився в самостійну. Згадаємо, хоча б Англію, після нормандського завоювання 1066 року, коли при владі опинилася. Французькомовна знать. Цей період, етапний для розвитку давньоанглійської мови. Англійський лексикон було поповнено французькими мовними одиницями. Спорідненість української мови з усіма слов'янськими вказує на їхнє спільне походження. Однак переважання спільностей із певними мовами дає підстави стверджувати не лише. Про територіальну близькість, а й про подібності соціально-політичних процесів, які призвели до зближення словників. Частина козацької старшини миттєво збагнула, чим загрожує об'єднання з Росією. 1657 року гетьманом став Іван Віговський, який 6 вересня. 1658 року підписав із поляками гадяцький договір, за яким Україну повернено під Протекторат Речі Посполитої. Через рік, 1659-го, проросійські заколотники скинули Виговського, і царський уряд поквапився нав'язати казакам нову міждержавну угоду, що війшла в історію. За назвою Переяславські статті». Нові статті підписали 17 жовтня 1659 року Переяславі. Основними підписантами виступили молодий новообраний гетьман Юрій Хмельницький і представник царського уряду Олексій Трубецький. У Переяславських статтях. Регламентовано скасування гадяцької угоди, повернення війська Запорозького до складу Російської держави, а також суттєве звуження автономії України в складі Росії. Цього разу прохання козацької старшини та гетьмана цар зігнорував. Новий договір забороняв козакам самостійно. Переобирати гетьмана без дозволу царя, вимагав затвердження кандидатури на посаду гетьмана в московському уряді, забороняв гетьману мати дипломатичні відносини з іноземними державами, не дозволяв на власний розсуд призначати і усувати полковників усі призначення лише зі згоди царя. Узаконював. Гарнізони московських військ у Переяславі, Ніжині, Братславі і Умані, причому на умовах утримування їх Україною. Зрозуміло погодитись на такі умови, молодий Хмельницький міг лише під тиском під час підписання нової угоди довкола Переяслава стояло сорокатисячне російське військо. Серед козаків стався розкол. 16 жовтня тисяча шестьсот шістдесятого Юрій Хмельницький. Розірвав угоду з російським царем і перейшов на бік Польщі, підписавши Слободищенський трактат, згідно з яким Україні в складі Речі Посполитої надано широку політичну автономію і економічну незалежність. 1663-го Хмельницький добровільно зрікся влади. Та передав гетьманську булаву прихильнику Польщі Павлу Тетері. Запорозькі козаки не визнали влади Тетері і обрали собі власну гетьмана Івана Брюховецького. Брюховецький уклав із Російським царством нову угоду Батуринській статті, котрі 1665-го замінили. На московській статті. Відповідно до останніх, Україна втрачала статус політичної автономії та переходила в повну адміністративну і фінансову залежність від Москви. Московські статті, якими започатковано фактичне розділення країни наопіл на правобережну та лівобережну, спричинили спротив. Усіх верств українського суспільства. Гетьманщиною прокотилась хвиля антиросійських повстань. Однак загалом ситуація лишилась незмінною. Московські статті зафіксували точку відліку процесу деформації Гетьманщини як політичного творення. Кожному наступному гетьманові. Москва нав'язувала нову союзну угоду Коломацькі статті, решетилівські, рішительні пункти, що поставали наступним етапом градації утисків прав козацтва та простих українців. 1708-го останні сподівання на те, що українці та росіяни зможуть ужитися в одній країні. Остаточно розвіялися. Після того, як обурений царськими утисками гетьман Іван Мазепа перейшов на бік шведів у північній війні 1700 1721 офіційно виступивши проти Петра І, росіяни почали знищувати населення України. Через кілька днів після звістки. Про перехід Мазепи на бік шведів на гетьманську столицю. Батурин напали російські солдати, на чолі з командувачем московських військ в Україні, князем Меншиковим, безжально вирізавши всі шість тисяч жителів, чоловіків, жінок, дітей. Запорозькі козаки, що підтримували Мазепу, також. Жорстоко заплатили. 1709 року російські війська під рудою полковника Яковлева дощенту зруйнували Запорозьку Січ. Петро І особисто підписав наказ страчувати на місці кожного упійманого запорожця. Мені важко знайти інше визначення для двох згаданих подій. Окрім як терор. В угоді підписаній 1708 року Мазепою та молодим шведським королем Карлом XII, Україну визнано вільною та незалежною. Також зазначено про обов'язкове приєднання після завершення війни, відвойованих у Росії але колись належних Руському. Українському народові території до князівства українського. Мазепу проголошували довічним гетьманом звільненої України, а шведський король не мав права привласнювати собі ні титулу, ні герба князівства українського. Хто зна, як би все склалося насправді, якби 27 червня. 1709 року під Полтавою Шведи не зазнали поразки. Полтавська битва стала вирішальною не лише в Російсько-Шведській війні. Вона на довгі роки визначила долю І України, і всієї Північної Європи. Московське царство забезпечило собі вихід до Балтійського моря. Що потрібно вважати передумовою зародження Російської імперії та початком формування великодержавного шовінізму сучасних росіян? Полтавська битва предмет надзвичайної гордості росіян, і російські історики, і пересічні росіяни відверто пишаються тим, що внаслідок. Територіальних воїн із Росією у 18 столітті практично припинили своє існування дві могутні європейські країни. Внаслідок поразки в Північній війні, Швеція відмовилась від спроб стати великою державою. А в результаті трьох поділів між Прусією, Австро-Угорщиною та Росією, Польща на тривалий час. Щезла з карти Європи. При цьому росіяни старанно оминають той факт, що в 1780-1790 роках через 10 років після першого поділу Польщі поляки провели блискучу урядову і економічну реформи, досягли стабільного економічного зростання та створили. Одним із перших у Європі конституцію, що значно обмежувала права короля, для порівняння у Росії, що зросла на традиціях монгольського рабства, за весь час існування з 1722 тобто з моменту утворення імперії до нині, дійсне, а не номенклатурно ілюзорне право було чинним упродовж лічених років. До 1905 року, коли після Першої революції було створено Думу, в Російській імперії взагалі не було законів, лише укази імператора. В Радянському Союзі формально мали чинність і Конституцію. 1709-го Петро І змусив гетьмана Скоропадського підписати решетилівські статті, що означали практично знищення гетьманської автономії. Під час правління Кирила Розумовського відбулось остаточне поглинання Гетьманщини імперію. 1754 року знято митний кордон. 1764-го ліквідовано посаду Гетьмана, а замість Гетьманщини засновано Малоросійську губернію в другій половині 18 століття Гетьманщина стала історією 1775 року російські війська. На чолі з генералом Такелієм, за особистим наказом Катерини II зруйнували останню Запорозьку Січ. Як наслідок, її землі долучено до новоросійської губернії. 1781-го скасовано полковий устрій України, після чого назва Україна. Військо Запорозьке, українська держава надовго зникли з європейських карт і міжнародних договорів. А проте українська нація не зникла. Унаслідок трьох послідовних поділів територію Речі Посполитої розшматували три держави Австрія, Прусія. Та Російська імперія. Та це ж ніяк не означало зникнення польської нації. Радше навпаки, під російським і німецьким гнітом поляки згуртувались, як ніколи раніше, відчувши потребу боронити власну ідентичність. Те саме сталося і з українцями. Самоусвідомлення викристалізувалося в боротьбі, самоусвідомлення нації сформувалося під колосальним зовнішнім тиском. Росіяни, намагаючись перетворити українців на рабів, пробудили в них небувале почуття національної гідності. Ліквідація Гетьманщини спроби синхронізувати російську і українську політичні системи. Намагання злити українців і великоросів у єдиний народ дали зворотний ефект посилення в українців націоналістичних почуттів і зародження затяжного і обопільно кривавого визвольного руху. Після перемоги росіян під Полтавою імперський уряд ініціював широкомасштабну русифікацію України. Серед її заходів заборона 1720-го друкувати книжки українською мовою. Русифікація України посилилася за Катерини II після скасування Гетьманства та зруйнування Запорозької Січі. В другій половині 18 століття російська мова набула статусу обов'язкової у діловодстві на українській території. Священиків Змушували виголошувати проповіді церковнослов'янською мовою і з російською вимовою. У XIX столітті, спочатку Валуївський циркуляр, 1863, а згодом Емський указ 1876 взагалі вивели українську мову поза межі закону. Рух у зворотньому напрямі у бік дерусифікації України став можливим після революції 1917 року в Росії, тобто із проголошенням УНР Української Народної Республіки. Період дерусифікації був нетривалим, 21 грудня 1917. Більшовицькі червоногвардійські загони під проводом Володимира Антонова Овсієнка вступили до Харкова, де за чотири дні провели всеукраїнський з'їзд Рад, і як рішення останнього проголосили створення Радянської Української Народної Республіки зі столицею в Харкові та відповідно визнання. Нелегітимною УНР на чолі з Центральною Радою та Михайлом Грушевським. Як бачимо ще на початку століття, Росія вдавалася до свого найулюбленішого прийому. Наявність в Україні двох центрів влади Київського національного та Харківського радянського дала змогу московським більшовикам. Формально. Залишитися осторонь війни та подати її як внутрішній конфлікт. 1917-го військам УНР вдалося відбити більшовицький наступ, однак 1920-го внаслідок повторного масованого наступу більшовиків, Українська Народна Республіка припинила існування. Більшу частину її території вели до складу СРСР за назвою Української Радянської Соціалістичної Республіки. Порівняно з русифікацією царського часу, радянська русифікація охопила всю територію України, адміністративну і етнічну, всі верстви українського суспільства. З урахуванням і селянства. Упродовж 10 років 1951-1961 відбулося збільшення частки українських шкіл із російською мовою навчання майже удвічі з 17,7% до 30 90 в окремих містах на сході України частка шкіл з українською мовою навчання ледве перевищувала 1%. Наприклад, у Донецьку, 1960-го, частка українських шкіл становила 1,2%. попри те, що під час перепису 38 мешканців міста. Коли в певних регіонах України, наприклад, у Криму, частку шкіл з українською мовою звели до нуля, найбільшої русифікації зазнали частини України, відірвані від української етнічної території та приєднані до Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки РФСР. Північна Слобожанщина, південні частини теперішніх Білгородської, Воронезької та Курської областей Російської Федерації, частина Донеччини, частина Ростовської області Російської Федерації і Західна Кубань, Краснодарський край Російської Федерації. Разом 114 300 квадратних кілометрів. Із 1926 5 мільйонів 93 тисячі населення, зокрема, 3 мільйони 357 тисяч українців. 66%. Це єдина в Радянському Союзі суцільна неросійська територія, безпосередньо приєднана до РФСР. Без прав Автономної республіки чи автономної області. Українці, що проживали на цій території, не мали жодних національних прав. Їх було позбавлено українських шкіл, преси, книжкової продукції, а приплив українського друкованого слова з УРСР штучно обмежено. Припускаю, що мій погляд на українсько-російські відносини може видатися упередженим. Мало ознайомлений з історією Російської імперії та СРСР, читач може сприйняти мою розповідь за необґрунтовані закиди українського націоналіста, який намагається всіляко очорнити справедливу та миролюбну Росію. Гаразд. Заперечувати не буду. Я, український націоналіст, свого ставлення до російської влади не приховую, та ніколи і не приховував. Але давайте пригадаємо, як у 20 столітті чинила Росія з іншими народами, що відмовлялися з нею дружити. Почнемо, наприклад. З Фінляндії. Взаємини фінів і росіян були складними в усі часи. Фінляндія разом з Алландськими островами відійшла до Російської імперії на початку ХІХ століття після перемоги Росії у Російсько Шведській війні. Росіяни не знали, що з тими землями робити. Імперія не змогла проковтнути крихітну північну країну. Річ у тім, що вже тоді, 1809-го, Фінляндія мала конституцію та представницький законодавчий орган парламент. 1809-го Російська Конституція знаходилася на такій самій стадії розвитку. Як нанотехнології у сучасній Російській Федерації. Тож росіянам було дуже непросто пояснити пересічним фінам, із якого дива їм потрібно відступити у власному розвитку на півстоліття назад і бити чолом о підлогу перед закутаним у хутра і обвішеним. Ординами, монархом уседержателем. Після Першої Світової війни Фінляндія проголосила незалежність, через що проблем у відносинах із Росією аж ніяк не поменшило. У книзі Її ім'я було Татьяна, колишній радянський розвідник Віктор Суворов, описує, як у червні. 1939, за півроку до військового вторгнення до Фінляндії, обласні та районні військомати всіх закутках Радянського Союзу отримали наказ відшукати та призвати до лав Червоної армії всіх військовозобов'язаних фінської національності. За наказом Народного комісара оборони СРСР, міністра оборони, маршал Радянського Союзу Ворошилова розпочали формування так званого Фінського корпусу, тобто Ядра армії ФДР Фінської Демократичної Республіки. То нічого, що республіки такої ще не було. І самі фіни, про неї гадки не мали. Товариш Сталін. Передбачливо поклопотався, виявив братську турботу про дружній фінський народ і підготував для неіснуючої республіки маріонетковий уряд, потужні збройні сили, і основне, сформовані за радянським принципом каральні органи, головою уряду та міністром закордонних справ ФДР. Було призначено члена Центрального комітету ВКПБ, секретаря виконкому Комінтерну. примітка Комінтерн, Комуністичний Інтернаціонал. Міжнародна організація, що об'єднувала Комуністичні партії різних країн у 1919 роках. Призначено товариша Отто Вільгельмовича Кугусінина. На посаду міністра внутрішніх справ Турі Лехіна, Вірного Ленінця, колишнього начальника Центральної військово-політичної школи Комуністичного інтернаціоналу, котрий у 1920-х роках займався підготовкою диверсійних груп для силового захоплення влади у європейських країнах, і особисто брав участь у громадянській війні в Іспанії. Міністром оборони ФДР і одночасно командиром Першого корпусу Народної армії Фінляндії комдива Червоної армії Акселя Мойсевича Антилу. Цікаво, що бійців новоспечної армії ФДР одягли у польські шинелі, захоплені Червоною армією. Отже, задовго до того, як переговори між СРСР і Фінляндією зайшли в Глухий кут, уряд та армія Фінської Демократичної Республіки, готові до звільнення Фінляндії. Справа залишалася за малим приводом для вторгнення, офіційні радянські та сучасні російські історики. Стверджують, що передумової війни між Радянським Союзом та Фінляндією необхідно вважати виняткове бажання Йосипа Сталіна відсунути фінський кордон якому далі від Ленінграда, нині Санкт Петербург, і ніщо інше. Мовляв, товариш Сталін не вірив у фінський нейтралітет і побоювався, що в разі війни з Німеччиною. З котрою, заважте, на той час підписано довір про дружбу та ненапад, остання використає Фінляндію як плацдарм для атаки на СРСР. Про повне захоплення та радянізацію Фінляндії ніби не йшлося. У чому ж логіка створення фінської народної армії та аналогічного народного уряду у вигнанні? Та говоримо зараз не про це. Росії потрібен був привід для початку визволення чи то пак відсування кордону на Захід. Миролюбна Росія ніколи першою не нападає. І о диво, щойно, за наказом маршала Радянського Союзу Ворошилова, закінчили формування першого фінського корпусу. Щойно Сталін у Москві дав зрозуміти фінській делегації, що з такими настроями більше домовлятися нема про що, і як Фінляндія першою напала на Росію. Безпосереднім приводом для початку активних бойових дій став Майнірський інцидент 26 листопада 1939 року о 15 годині 45 хвилин. По радянському прикордонному посту, розташованому на Карельському перешийку, неподалік села Майніла сім разів вистрілили із великокаліберної гармати, в результаті чого загинули троє рядових і один молодший командир Червоної армії. Кілька осіб дістали поранення. Радянська сторона. Надіслала уряду Фінляндії офіційну ноту в миролюбному та стриманому стилі із пропозицією для уникнення нових провокацій відвести фінські війська на 25 кілометрів у глиб від кордону. Фіни швидко провели незалежне розслідування та встановили, що обстріл прикордонного поста. Було приведено з радянської території, нічого не нагадує. Якщо ні, то запам'ятайте цей епізод і, будь ласка, пригадайте його, коли розпочнете читання шостого розділу, де йтиметься про початок українсько-російської війни 2014 року. Росіяни, організувавши провокацію, прорахувалися. Оскільки ще 26 жовтня, рівно за місяць до обстрілу, фінський генерал Неноннен наказав відтягнути всю артилерію за лінію укріплень, яка незабаром одержить назву лінії Маннергейма, звідки жодна гармата не могла дострелити до радянсько фінського кордону. Уряд Фінляндії надіслав уряду радянської Росії офіційну відповідь із результатами розслідування, в якій зазначив, що фінські прикордонники були свідками обстрілу, що напрям обстрілу, очевидно, з території СРСР, що на фінському кордоні перебувають лише війська без жодної гармати. А також підкреслив готовність фінської сторони провести спільне розслідування та розпочати переговори про спільне відведення військ від кордону. Нота у відповідь мала типово радянський жовчно нахрапистий тон. Заперечення з боку уряду Фінляндії факту обурливого артилерійського обстрілу фінськими військами радянських військ. Який призвів до людських жертв, не може бути пояснено нічим іншим, окрім бажання вести в оману суспільну думку та познущатися із жертв обстрілу. Увечері 29 листопада, фінського посла в Москві, Арно Юр'є Коскінена, викликали до Народного комісаріату іноземних справ і вручили. Нову ноту. У ній йшлося про те, що, зважаючи на обставини, які склалися, і провина, за які повністю лежить на уряді Фінляндії, СРСР відкликає всіх своїх представників із Фінляндії та розриває договір про взаємний ненапад. Тож дня радянські війська. Атакували фінських прикордонників у Петсаму. Через день голова фінського уряду у вигнанні член ЦК КПБ, секретар виконкому комінтерну Отто Кусенен офіційно попросив допомоги в уряду УРСР, а 2 грудня 1939 року підписав із головою Ради народних комісарів СРСР молотовим. Договір про взаємодопомогу, забувши, що відтепер він не радянський товариш, а голова уряду Незалежної Фінської Демократичної Республіки. Примітка В'ячеслав Молотов, 1890-1986. Справжнє ім'я Скрябін, Радянський політичний діяч. Один із вищих керівників Комуністичної партії з 1921 до 1957 року, організатор і безпосередній виконавець політичних репресій у період правління Йосипа Сталіна, перед початком Другої світової провадив переговори з нацистською Німеччиною, результатом яких.